Студент другого курсу франкового вишу Роман після завершення навчання буде програмістом. У мене якось було так з дитинства, я любив математику і через це я вибрав і любив комп'ютери. І через це я вибрав спеціальність інформатика. Тому що зараз програмісти, вони потрібні у всьому світі, це одна з найперспективніших робіт. І це мені дуже подобається. Потрібні програмісти і в Україні, ба більше, часто зараз шукають тих фахівців, відзначають в IT-компаніях, які зможуть працювати у напрямку захисту приватних та державних секторів від зовнішніх загроз. Світові тренди говорять про те, що потреба в фахівцях з інформаційної безпеки, зокрема кібербезпеки, зростає. Тобто є дуже багато тригерів, які повпливали на цю потребу ринку. Тобто це, зокрема, всесвітні кібератаки, які пошифрували і державні сектори, і приватні сектори. Тобто постраждала дуже величезна кількість компаній, втративши мільйони доларів. Тож уже з нового навчального року у Франковому університеті IT-спеціалісти з провідних компаній навчатимуть студентів кібербезпеці. Поки лише як окремий предмет. Ми раніше там даємо їм якісь знання по кібербезпеці, але це такі поверхові знання, щоб вони були обізнані з такими поняттями. А вже щоб як з ними боротися, технології захисту і розробка програмного забезпечення захисту, це ми вже будемо давати оцим студентам, які будуть поступати до нас на перший курс. Навчатимуть IT-спеціалісти студентів на волонтерських засадах, а з 2019-го така підготовка тут стане окремою спеціальністю. Освітня програма вже впроваджена, зокрема, і у Львівській політехніці. Олег Галюк, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА.